Ще донедавна життя 20-річної Катерини Руденко нічим не відрізнялося від життя її однолітків: школа, навчання у технікумі, робота, зустрічі з коханою людиною, подругами, дискотеки та плани на майбутнє. Біда прийшла в родину зненацька. Три місяці тому дівчина потрапила у дорожню транспортну пригоду. Аварія сталася на сільській дорозі. В мотоцикл, на якому їхали Катерина і її хлопець, врізався автомобіль. Внаслідок ДТП дівчина отримала страшні травми. Полтаза відбита. Та забідреної кості нема, лапкової немає кості, одної половинки, попки половинки, немає, ножки немає. Врач травматолог доброполі не мог написати, ну, як, як вони там, ну, ну, категорія чи травми, чи як. Катя момент аварії пам'ятає погано. Говорить, ані боляче, ані страшно не було. У ті секунди, коли приходила до тями, чула, як плакала мати, та як медики говорили, що із такими травмами не виживають. Нам ну, просто говорили, що взагалі ну, мол, не довізу, мол, не спасім, тому що ну, дуже велика кватіря крові була. Ну, якби мені в майже 6 шість літрів крові, мальчику 4,5 з але Катя вижила, однак, коли дізналася, що залишилася без ноги та половини тазу, впала у вічей. Їй не хотілося жити, не хотілося вірити у те, що сталося. -то було это, то, что, как, ну, Я була впевнена на 100%, процентів, що у мене є. Потім вже змінив почала шевелитися. Ну, я, звісно, увидела, тому що не ну, був більший шок, я не могла. Принять ну потом по державні раділи очі, хорошо родственники. Всі переживай, все будь хорошо, поможе зараз. Катерина вдома. Через страшну травму вона не має рівноваги, тому ані сидіти, ані ходити на костелях в неї не виходить. Але медицина може допомогти дівчині для підготовки протезування, яке роблять лише в іноземних клініках. Необхідно провести кілька складних операцій в Україні. Все це коштуватиме 200 тисяч доларів. Так. Ну от я сьогодні був там, совітувався что можна зробити сделать, попку, сделать, щоб вона хоча б ну, повноцінно садила і лежала? Я сподіваюся на лучшее, що у меня дочка моя буде бігати. бегать. ще внука надеемся. За допомогою родина вирішила звернутися до народного депутата Героя України Леоніда Байсарова. На особистому прийомі батько розповів про свою проблему. Леонід Володимирович відгукнувся, і родина отримала фінансову підтримку на підготовку до операції. Але сума всього лікування дуже велика. Тому Катерина очікує на допомогу усіх, кому не байдужа доля молодої дівчини. Рахунки, на які можна переказувати кошти, знайдете на сайті телекомпанії Орбіта.